Militer Rusia menghancurkan radar TRML-4D dan merusak peluncur rudal pertahanan udara buatan Jerman Iris-T-SLM milik Angkatan Bersenjata Ukraina di dekat Rohan. Video dirilis Angkatan Bersenjata Ukraina 14 April. Dalam rekaman, radar perang berjarak beberapa meter dari Iris-T. Dua perangkat pertahanan ini terekam kamera pengintai Rusia. Pasukan artileri Rusia mengirim serangan yang tak bisa dihindari. Prajurit Brigade ke-92 Angkatan Bersenjata Ukraina menghalau serangan Rusia dengan drone di dekat Ivanivsky, distrik Bakhmut. Dalam rekaman, Rusia mengalami banyak kerugian. BMP-3, 1 unit, tangki tank T-72B3, 2 unit, BMP-2, 2 unit, dan 1 kendaraan tempur BTR-82A hancur. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina memprediksi Rusia kehilangan lebih dari 7,3 juta dolar Amerika Serikat akibat serangan ini. Video dipublikasikan Angkatan Bersenjata Ukraina, 15 April 2024. Video lain, pertahanan udara Rusia Buk hancur berkeping terkena serangan roket HIMARS. Lokasi tak disebutkan. Video ini hasil kerja pengintaian artileri Brigade 148 Angkatan Bersenjata Ukraina. Rudal berpemandu Krasnopol Rusia menghancurkan depot amunisi Angkatan Bersenjata Ukraina di Konstantinavka. Video dipublikasikan 15 April 2024. Konstantinivka adalah kota industri di Oblast Donetsk, Ukraina Timur. Wilayah ini terletak di Sungai Kryvyi Torets. Di era Soviet, kota ini berkembang menjadi pusat utama produksi besi, seng, baja, dan kaca. Secara administratif, kota ini dimasukkan sebagai kota yang memiliki arti penting bagi Ukraina dan tentu saja bagi Rusia. Konflik Rusia dan Ukraina memasuki tahun ketiga belum ada tanda-tanda perdamaian dua kubu. Militer Rusia merilis rekaman penghancuran markas sementara Ukraina di Lemishine. Sejumlah personel Angkatan Bersenjata Ukraina di Lemishine terekam kamera pengintai Rusia berkeliaran di wilayah tersebut. Lemishine adalah sebuah desa di Bohoduhiv Rayon, Oblast Kharkiv dan memiliki ratusan penduduk sebelum perang meletus. Lemishine terletak di dekat Morozova Dolina dan merupakan salah satu titik strategis di Kharkiv. Rusia tak merinci jumlah korban akibat serangan ini.
Angkatan bersenjata Ukraina, 15 April, mengklaim berhasil menghalau serangan Rusia di sejumlah titik. Di arah Bakhmut, Ukraina menghalau 10 serangan di wilayah pemukiman Belogorivka di wilayah Luhansk, Verkhnokamiansk, Novy Chasiv Yar, New York, Klishchiivka dari wilayah Donetsk. Di arah Avdiivka, AFU menghalau 8 serangan di wilayah pemukiman Novobakhmutivka, Umanske, Novokalinove, Pervomaiske dan Netailove di wilayah Donetsk. Selama 24 jam terakhir, pasukan pertahanan Ukraina menyerang 22 wilayah di mana personel, senjata, dan peralatan militer Ukraina terkonsentrasi. Unit pasukan rudal merusak 5 titik kendali dan 1 gudang amunisi musuh. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina pada 15 April melansir, militer Rusia total kehilangan 454.420 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 770 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Pasukan Putin juga total kehilangan 7.180 tank, 13.796 kendaraan tempur lapis baja, 15.510 kendaraan dan tangki bahan bakar, 11.593 sistem artileri, 1.046 sistem roket peluncuran ganda, 758 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 9.266 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Дорогі українці, українки, кілька підсумків за цей день. Провів ставку 2 теми ключові зараз – фронт та енергетика. Була доповідь головкома Сирського щодо тих напрямків, де найбільш гаряче. Окрема увага боям за Часів Яр, боям на Покровському напрямку, на Куп'янському. Я вдячний кожному солдату та командиру, усім нашим підрозділам, які захищають наші позиції та роблять все, щоб стабілізувати ситуацію. Міністр оборони України Умеров доповів щодо реалізації контрактів про постачання снарядів та дронів, а також РЕБ. Була сьогодні на ставці окрема і детальна розмова про застосування РЕБ, про захист критичної інфраструктури. Це стосується, зокрема, енергетики. Тому що захищене і тому, що було, на жаль, захищено недостатньо. Будуть відповідні висновки. Розібрали необхідні дії по відновленню генерації та ключових енергооб'єктах. Була доповідь також про стан захисту критичної інфраструктури у районах поблизу фронту та у прикордонні. 2 важливі доповіді розвідок керівника служби зовнішньої розвідки Іващенка та керівника ГУР Буданова щодо російських дій навесні та влітку. Того, до чого ми повинні бути готовими в усіх форматах можливих ворожих дій. Очевидно, що божевілля в Кремлі досі сильне, окупант спробує посилити штурмові дії, наступальні дії, будемо відповідати. Провів сьогодні наради щодо нашої роботи з партнерами найближчими тижнями. Як і раніше, першим пріоритетом будуть ППО та зброя для наших воїнів на передовій. І так само першим пріоритетом залишиться для нас і консолідація партнерів, єдність світу. Зараз увесь світ побачив по діях союзників у небі Ізраїлю та сусідніх країн, якою дійсно ефективною може бути єдність у захисті від терору, якщо в основі єдності достатня політична воля. Разом діяли Ізраїль, Америка, Британія, Франція, Йорданія. Максимально ефективно. Разом вони не допустили, щоб терор взяв гору. І разом працюють з багатьма іншими, щоб не було і подальшої ескалації. Ізраїль не є членом НАТО. І не треба було нічого такого, як активізація
5 статті. І ніхто не виявився втягнутим в війну. Вони просто допомогли захистити життя. Шахеди в небі України звучать так само, як і в небі Близького Сходу. Балістика всюди б'є однаково, якщо її не збити. Небо Європи могло би вже давно отримати саме такий захист, який потрібен, якби так само і Україна мала схожу повну підтримку партнерів у збитті дронів та ракет. Терор має програвати всюди і повністю, а не десь більше, а десь менше. Я дякую всім в світі, кожному лідеру, кожній державі, які дійсно допомагають нам із ППО, із необхідними ракетами для захисту неба, які тренують наших хлопців на F-16. Все це працює і надалі, працюватиме на захист життя. Але ми бачимо зараз, як єдність може спрацювати дійсно на 100%, і як майже 100% шахедів і ракет можуть бути збиті. Ми будемо говорити з партнерами про це. Ще одне. Сьогодні з візитом в Україні міністр закордонних справ Норвегії. Зустрівся з ним, подякував за дійсно вагому та принципову підтримку України. Наші команди завершили переговори з Норвегією щодо двосторонньої безпекової угоди. Будемо готувати підписання з лідером Норвегії. А також працюємо зараз над розширенням оборонної співпраці. Зокрема, над тим, щоб посилити нашу ППО. Ми цінуємо те, що Норвегія надає Україні довгострокову фінансову підтримку. Усі форми стійкості важливі в час війни. Дякую кожному у світі, хто з Україною. Дякую всім, хто має достатню рішучість, щоб дійсно перемагати терор. Дякую всім в Україні, хто б'ється та працює заради нашої перемоги. Слава Україні!